Вітаю, друзі! З вами Наталя. Це програма «Українська хвиля» для ICT Television в Монреалі. І сьогодні ми зустрілися знову прибулими українцями, які приїхали до Монреалю. І сьогодні ми будемо говорити про працевлаштування, про пошук житла, про пошук дитсадочків та освітніх закладів. І взагалі про соціальне життя новоприбулих українців. Також поділяться просто своїми першими враженнями перебування тут в Канаді. Приєднуйтесь до нас. І нас можна побачити на каналі «Українська хвиля» на YouTube, а також на телебаченні ICT Television. Приєднуйтесь, буде цікаво, оскільки ведучою програми в нас є Ірина, моя улюблена колега, Ірина Вовк-Мельник. Добрий вечір. Вітаємо всіх глядачів і запрошуємо до нашого теплого кола новоприбулих. Євгенія Нагорна, Наталя Кириченко та її мама Катерина Міхалкіна приїхали до Канади за еміграційною програмою QUET. Кожна з них розповіла свою історію виїзду з України та облаштування в Монреалі в родичів. Катерина Міхалкіна з Херсону говорить, що через 2 місяці війни виїхати з міста було дуже важко. Якраз на Пасху саме там появився коридор, тому що виїхати було дуже важко. І була одна дорога через Снігирівку, там заблокували ту дорогу, там уже просто здивувались над тими людьми, які виїжджали. Вони сутками стояли, їх роздівали до голови, шукали там яких, ці, татуїровки, там ще речі забирали. А потім 2 дні тільки ця дорога почала функціонувати через Береслав. І це треба було пройти цей коридор, ну, де були ці росіяни. Ми їхали машиною. Через кожні десь 500 метрів нас зупиняли і перевіряли документи, що везете, куди їдете і так далі, і просили сигарети. І в мене було таке от це враження, що приїхали сюди покурити, і в нас просять сигарети. Ну, мені сказали, щоб я мовчала, рот не відкривала, тому що... Ну, страшно, це да, небезпечно. Небезпечно, так. Да. Ну, так ми доїхали до Кривого Рогу, там в мене моя рідня. Ну, моя тітя. Моїх родителів вже немає, а моя тітя, ми в неї зупинились. Вона нас звала, тому що знали, що ми в окупації. Діти ходили на мітинги, кричали, що Херсон – це Україна. Вони йшли на мітинг, а я ставала перед іконами і молила, щоб вони прийшли живі, здорові додому. А потім, коли вже почали вони, то сльозоточивим газом, ну, а потім почали вже стріляти, то я їх вже не пускала, вони самі не йшли. Там уже було безполезно. І так знали, що ніхто їх не ждав, не хотів. Ну, так вийшло. Я думаю, що весь світ дивився за цими мітингами, і це було неймовірно страшне. Я ж говорю, у мене хололи руки, ноги, все, я ж говорю. Я ставала перед образами на коліна і молила, щоб вони прийшли додому живими. Це було щось страшне. Ну, і як ви тепер почуваєтеся, що Херсон вже знов Україна? Ну, знов Україна, тільки ж його бомблять по 70 разів на день. Да. Вони розбили нашу хату, вже 3 рази обстріляли. В нас нема ні вікон, ні дверей. Двері як решето, криша як решето. Все побите, все розбите. Ну, стіни ще стоять. В сусідів попала, не знаю, чи ракета, чи що воно попало, то повністю хату знесло, а до нас тільки осколки долетіли, то вибили. Багато людей погибло, багато наших знайомих. Просто як слухаєш оце все, і люди йдуть в день на ринок скуплятися, все, вони кидають на ринок ці ракети, чи що вони там кидають, я не розумію. А поки ми жили в Херсоні 2 місяці, вони нас не трогали в Херсоні. Ну, вони ходили, перевіряли по хатам, там шукали це СБУшників, міліцію, там, ну, в общем. А так херсонців, в принципі, не трогали. Але ж кожен день, по декілька разів на день летіли, я не знаю, що воно таке, згустки огня летіли. З Херсону на Миколаїв, а там же наші колеги, і родичі, ну, люди, яких ми знаємо. Ну, да. І ми ж перезванюємося, і вони розказують, що туди попало, туди попало. І ми кожен раз дивимося на це, що летить.
як його зупинити? Ми ж знаємо, що на цих людей летить. Да, от. І от на Пасху ми виїхали і жили в Кривому Розі у своєї тьоті. Там, ну як, рядом стріляли, ну і в тому селі, що ми жили, туди вони не доставали. Ну, а Таня ж слухає це все і кричить криком: їдьте сюди, що ви там. Я розумію її як дочку, якщо б моя мама була в небезпеці, я б точно так же робила. І мені просто жалко її стало, я думаю, ну що я буду, вона там з ума сходить, ну, да. Треба їхати. Я приїжджала, ти знаєш, сама, що я декілька разів приїжджала, дітей нянчила, всю. Ну вже думаю, вже в моєму возрасті, куди я вже буду їхати. Нікуди я не поїду, Таня кричить: їдьте і все, їдьте і все. Ну і поїхала. От 3 листопада я приїхала сюди. А як для людей вашого віку, бо ви ж не будете шукати роботу, чи що, ви підете на курси французької, що ви плануєте робити? Ну, я хочу піти на курси французької. Я б така, щоб я б щось ще й робила, б тільки таке, ну більш сидяче, тому що в мене поломана нога. Прийдеться мені в 75 років вчити французький. Дочка Катерини, Наталя Кириченко, також з Херсону. Приїхала через Німеччину до Канади місяць тому. Вона отримала візу, а от її син досі чекає на канадійську візу в Берліні. Я вважаю, що це, мабуть, із-за того, що в нього був просрочений загранпаспорт, і ми його продлили, написали йому, що він продлен, і поставили печатку. А, це і, мабуть, це і стало у нас таким от, я не знаю, ступором якимсь. Да. Ну і як цей перший місяць тут у нас? Багато стресу? Ні, я ж до родини приїхала. Якщо б я сама... А, стрес у родини, так? Мабуть. Я, чесно, я не знаю, як би, я б тут виживала. Да, оформлюємо документи. Документи, сьогодні це тільки в процесі. Сьогодні я проходила медкомісію, мабуть, ага. Як воно там називається. Ой, розкажи, що це воно таке з тою медкомісією? Ну, таке воно. Я очікувала більшого. Ми прийшли, почекали трошечки, здали, я здала кров і флюорографію, і все. Мене здивувало, це ага. Ціна на медкомісію. А скільки? Ну, 278 доларів. Ну, які плани на зараз? От пройшли медицину, далі що? Далі ми ждемо апоймент у міграційний центр, ну, щоб далі з'ясувати, що нам... Подальші наші дії які. Так, зрозуміло. І якщо отримаєш всі ці документи, то тоді будете думати, чи йти на курси французьйон, чи... Курси, праця, ну що буде? Я ще працюю і, як сказати, і в Україні. А, онлайн? Онлайн. Так чудово, в тебе ж є робота. Ну, так, ну, за цю роботу не купиш. За ті гроші, що я там отримую, мені тут раз до магазину сходити. А, зрозуміло. Тому, да, тут мені важко виживати. Якщо не сестра, до якої приїхала, я не знаю, що б я робила. Євгенія Нагорна 5 місяців тому приїхала з Запоріжжя з дочкою до родичів, які мешкають в містечку Шатогі на півдні від Монреаля. Я вже на протязі 4 місяців живу у апартаментах, які ми знімаємо, але я стикнулася з такою проблемою, тому що дуже важко самостійно зняти, тому що в нас немає кредитної історії, так, у нас немає дуже багато збережень, тому що ми не планували це і дуже багато помешкання тут оглядали і мені відмовляли, тому що так і говорили, ви тільки приїхали, ви не маєте, не працюєте, тому все ляві. Ага. Тобто ваша сестра стала гарантом для вас? Я попросила її, щоб вона стала гарантом. І лендлорд согласився, тому що я теж мала Відмовлення. Відмовлення. Навіть якщо вона була гарантом. Навіть так мені відмовили в цьому. Ага. Зрозуміло. Тому це проблема. Це проблема. Я чула, я багато дивилася в групах на Фейсбуці, що людям відмовляють. Дуже важко знайти, якщо ти
не платиш наперед, нема гарантів, нема роботи, і це з вами сталося. У мене взагалі ніхто не питав, щоб я платила наперед. Я була, я можу на місяць, наприклад, оплатити. Ні. Ні. Нема кредитної історії, ви новоприбули, ви з донькою? Все. Взагалі ні. Так, от два рази мені казали так, якщо у вас є за кому поручитися, так, але в ітогі це не мало ніякого ефекту, тому що ніхто не відповідав мені на мої дзвінки, на мої меседжі. От, мені так дуже повезло, тому що людини з'їжджали раніше, ніж закінчувалася оренда, їм потрібно було терміново знайти. Ага. А я була одна з перших, хто прийшов і написав їй, ну це так зірки склалися. Ми пішли до лендлорда, він такий, окей, є поручитель? Окей, нема питань. А я пішла на франчайзаціон, тому що в мене є знання англійської мови, я вільно спілкуюся, але усюди, де я пыталась працювати, навіть у магазині напроти нас, можете спілкуватися французькою? Такі, вибачте, тому що от у нас люди приходять, ви повинні розуміти хоча б спочатку, як справи, що від тебе хоче клієнт, і далі вже можна на англійську якось переходити. Тому ми вирішили, що можливо мені треба йти вчитися. Да, треба вчитися, тому що навіть це були, я могла працювати помічником економіста, як в Україні. Але усі клієнти спілкуються і листування лише французькою. Які у вас стосунки з українською громадою тут? З українською громадою невеликі. Вначалі мені дуже допомогла отель Le Terrasse, яка не знаходиться в Монреалі. Вони дали багато речей, тому що коли я виїжджала, це було літо, а приїхала я сюди восени. І в мене у нас не було ніяких теплих речей, навіть на перше похолодання, так? І вони дали дуже багато контактів, підсказок, куди подзвонити, де, що, як. Це було дуже приємно і дуже зворушливо. Я навіть розплакалася, тому що я була у Польщі 3 місяці, нам люди теж дуже співчувають, дуже-дуже сильна громада, але тут тебе зустріли, я як рідну людину, бачиш, у мене вперше. Так, це було дуже зворушливо. Це де ви знайшли посилання на цей готель? У Фейсбуці, так? У Фейсбуці. Також я хотіла віддати дочку до української школи, але зараз нам це дорого. І далеко звідси їхати, так? І далеко, і якщо я тут тоді була б тільки з нею вдвох, без якоїсь роботи, це дуже. Дуже дорого. Так, ну я от приходжу до таких питань, що найбільше вас всіх вразило в Канаді? От приїхала, ти ж не була до цього ні разу, ні, так? От що тебе дуже вражає тут? Що тут таке несподіване? Чого ти не думала, що ти тут побачиш? Такого нічого. Масштаби мене вражають. Тут тільки машина треба. Машина. Без машини ти ніхто. Найбільше вразило, що тут мультінаціональне суспільство, а люди тут більше розслаблені, більш довольні своїм життям. А це видно по їх обличчям, а по тому, як вони ходять. Вони не так дуже поспішають кудись, не так дуже знервовані. Тут люди, мені так здається, це моє враження протягом цього терміну, що я тут є, що тут люди можуть бути жити так, як вони хочуть, якщо вони нікому не заважають, і відчувати від цього радість, цього кайф. Це так і є. Тому що навіть в Україні, я порівняю, ти завжди боїшся щось комусь сказати, хтось як побачив тебе. Ти постійно під якийсь гньотом є таке невеличке, як от пружинка ти. А тут видно, нічого такого не робиш екстраординарного, там, без ракезів і всього остального. А ти себе почуваєш десь комфортно. Це загальна атмосфера такою, от, я тебе сприймаю і ти мене сприймаєш. Неважливо, як ти одягнений, яке в тебе колір обличчя, розріз глаз. Ти людина, я людина. Все. Ми плануємо залишитися. Я дуже чекаю, що якась буде програма імміграції для українців, які іменно приїхали сюди через війну, тому що зараз такої немає. У нас є open work permit, можливість вивчати язик, так?
та visitor visa. Дуже хотіла, щоб у нас була якась програма, по якій можна було б тут залишитись, тому що тут є майбутнє для моєї доньки, для нас ми ще можемо пожити десятків років. Ось, тому я би хотіла залишитись у те, щоб моя мати все ж таки приїхала сюди, щоб це було так повноцінно. Катерина, які у вас плани? Які плани? Мені жалко, але я не можу планувати багато того, що в мене час, як сказати, ограничений. І як казав мій тато, я вважаю, що він дуже мудра людина, він казав, що хай там на чужбині, хай воно буде золоте, але воно чуже. А те, що твоє, те, що ти своїми руками зробив, те воно твоє. Ти можеш, коли хочеш, його зірвати, забрати. І тому я хочу додому, скільки я до Тані приїжджала. Вони, бідні, стараються, вже не знають, що мені купити, куди мене повезти. Вона до всіх своїх друзів мене возить, бо я люблю спілкування. Вони мене возять там по всіх їхніх водопадах, куди тільки не возили. Дуже красиво. У нас в Україні цього немає. Ну, я не знаю, я кота лелека, яка повинна вернутися додому. І я так жду, коли закінчиться війна, і на руїни поїду, і буду своїми руками долбати землю, щоб його встановити. Плакати заставити. І хочу додому. Мені тут дуже добре. І внуки тут, і все. Ну, я хочу додому. Такі мої плани. Я не знаю. Да, я піду вчить французьку мову. Може, прийдеться, тому що ми ж не знаємо, чим кінчиться це все мародьорство. Це ж просто мародьорство. Я не розумію, як світ не може зупинити одного, який зійшов з ума. І вся нація, вроді як зомбірована нація, не можуть його зупинити. Тільки вони можуть зупинити, росіяни, остановитися. А вони шукають то Бендеру, то нацистів, то ще якісь лозунги кидають непонятні і вбивають людей. Розрушили все в Херсоні. Вначалі вони грабили больниці, там всі установи. Тепер вони просто розбивають. Але я хочу на своє Дніпро, на якому ми кожен день купаємось. Літо наступає, дві остановки, я пішком хожу. Купаємось кожен день. Два моря рядом. До Чорного моря нам трохи більше часу їхати, а до Азовського на Арабатську 3.5 години. Ми кожен рік і на тому морі, як мінімум, по 2 рази ми буваємо. Там гейзери, там у нас ціла група пенсіонерів. Тут у мене поки друзів немає. Дома. Дуже добре, внуки в мене хороші, внучка, Боже, це взагалі, я не знаю, не можу навіть передати. Вона обцілує тебе, і все вона знає, все вона поможе, все дуже хорошо. Ну, я хочу додому, хочу, щоб вони приїжджали до нас, щоб я їх зустрічала. Треба сподіватися, ми всі віримо в перемогу України. Тільки так, але так. Коли... Зло завжди, воно повинно бути наказане. І правда повинна перемогти. Ну, коли це буде, коли росіяни схаменуться і скажуть, та що ж ми робимо, куди ж ми йдемо, що ж ми людей, своїх синів, батьків відправляємо убивати кого? Людей. Бендерівці, які бендерівці? Які нацисти? Нацисти, що захищають свою землю. Плани. Все, що положено мені робити, я роблю. Зрозуміла. Чудово. А взагалі туманні плани, тому що вся моя родина розкидана по світу. Один син у мене в Турції з внуком, менший син в Берліні, в Німеччині, чоловік в Україні залишився. Тому я не знаю, що робити. Я тебе розумію. Да, Євгенія, я запитаю про те, як вам було знайти школу тут для доньки? Школу ми знайшли легко. Я спочатку хотіла віддати її в англійську школу, тому що в Києві вивчала вона англійську ще з садочку. Я вважала, що для неї буде легше адаптуватися. Але мені відмовили, тому що діти повинні інтегруватися.
у Квебеку, у французькому середовищі. А тому моя донька ходить у Шатагі, у школу Марк Андре Фаретьє, це нова школа. Я подала туди усі документи. Дуже важко було, тому що ніхто не хотів зі мною спілкуватися англійською, лише французькою. Але ми знайшли контакт, онлайн-перекладачі і все. Взагалі, от моя дочка вже на протязі у грудні, це був її повноцінний третій місяць у школі. І вона отримала першу свою грамоту від вчительки, тому що в неї був перший ПГС у французькій мові. І також у нас була невелика проблема з її франчайзасьйон, тому що з дитини в неї теж був стрес. І вона приходила до мене, говорить, я не хочу забувати українську, тому що вона ходила в український садочок, в українську школу. Я не хочу забувати свою рідну мову, я хочу додому, я не хочу вчити французьку. Як деякі кажуть, мова свободи. Так що будемо вивчати всі українську мову. Так? Так. Ось ми вас сьогодні познайомили з новоприбулими, з їхніми проблемами, з їхнім баченням Канади і з їхніми планами і почуттями. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Для вас була Ірина Вовкмельник та Наталя Федосєєва для «Української хвилі». Чогось наша славна Україна за.